монтаж атомного реактора. Его мощность 1 мільйон кВт. Із самого початку існування ідеї мирного атома людство старалося бути якнайдалі від його згубного опромінення. Захисні костюми, металеві оболонки, залізобетонні стіни, маніпулятори і, зрештою, роботизовані платформи. Усе це мало служити бар'єром між радіацією та такою вразливою матерією, як людський організм. Вершиною актуальності таких бар'єрів стала Чорнобильська катастрофа 1986 року. Тут людині довелося голіруч боротися з радіацією, яка вийшла з-під контролю. Спроби сконструювати бодай якихось роботів для робіт в умовах високої радіоактивності привели нас до двох висновків. Перше – тогочасна електроніка не спроможна працювати в таких умовах. Дуже часто дороговартісні роботи ставали некерованим залізом, яке не допомагало вберегти людей, а навпаки своїми частими збоями наражало їх на ще більшу небезпеку. Наприклад, робот-джокер не раз зупинявся чи зависав на уламках енергоблоку. Це вимагало цілих рятувальних операцій, які забирали час і зайвий раз опромінювали людей. Другий висновок з чорнобильських подій – атомній галузі не потрібен складний робот, який буде виконувати цілу низку завдань. Їй потрібен простий, надійний апарат, буквально заточений на якісне виконання конкретної задачі. Це й було продемонстровано на прикладі дистанційно керованих бульдозерів, тракторів та військової техніки. Із цим запасом знань людство перейшло у поставарійну еру, де роботи мають абсолютно інші сценарії використання та на голову вищі технологічні можливості. У 2000-х роках роботизовані технології використовуються, напевно, на усіх ядерних майданчиках світу. Вони допомагають виконувати складні та небезпечні маніпуляції з радіоактивними матеріалами, гарантуючи безпеку для людей. ЧАЕС має чимало таких механізмів, які розкидані по майданчику. Наприклад, той же гідравлічний робот-руйнівник Брок-180, який кришить радіоактивний бетон на заводі з поводження з твердими радіоактивними відходами. Те, що для нього рутинна робота, для людей було б справжнім пеклом. Треба сказати, що роботизація атомних електростанцій стрімко зростає ще й на етапі зняття їх з експлуатації. З'являється маса нових видів робіт з демонтажу та радіаційного моніторингу, які знову ж таки є небезпечними для людей. Ці роботи можна доручити роботам, однак для цього їх треба розробити та навчити. Саме над цією задачею останні кілька років працюють фахівці ЧАЕС, Інституту проблем безпеки атомних електростанцій та Університету Бристоля. Максим Савельєв, старший науковий співробітник Інституту проблем безпеки АЕС, зараз працює у місті-супутнику Чорнобильської станції Славутичі. Тут він зі своєю командою готує до випробування на ЧАЕС роботизовані платформи, які понесуть на собі новітні датчики, розроблені Університетом Бристоля. На площадке, как Чернобыльская АЭС 30-километровой зоны, мы давно ведем исследовательские работы по возможности применения роботизированных устройств с целью радиационной разведки, с целью определения и обнаружения радиационных угроз. В этом плане объединился опыт Института проблем безопасности, который разрабатывает роботизированные платформы, и опыт Университета Бристоля в создании современных детекторов и в компьютерной обработке информации. The University of Bristol is very excited to be continuing our collaborations with the Institute for Safety Problems at Nuclear Power Plants, Chernobyl Exclusion Zone, Chernobyl Nuclear Power Plant, and the main exclusion zone authorities. Hopefully, the technologies that we will develop will help contribute to safe and efficient decommissioning at Chernobyl and at sites around the world. YouTube облетели кадры о том, как робот Спот посещал подарочное пространство Чернобыльской АЭС, что привлекло значительное внимание к чернобыльской проблеме. В апреле этого года, в самом начале, НАТО, Организация Североатлантического Союза, в рамках программы «Наука для мира и безопасности» стартовала проект по разработке новых технологий по детектированию радиации.
Проект, фінансований НАТО, поєднує у собі такі три складові. ЧАЕС пропонує свою експертизу у радіаційному моніторингу та випробувальний майданчик. І ПБС виступає експертом з роботизованих технологій. А університет Бристоля постачає новітні детектори та відповідає за професійне обчислення даних. Треба сказати, що у рамках цього проєкту на ЧАЕС будуть проходити випробування одразу двох технологій. Перша – це унікальні детектори з Бристоля, які одночасно вимірюють радіоактивність та наносять її джерела на 3D-мапу. А друга – випробування роботизованих платформ, таких як дрон та електричний собака, які є способом доставки та перенесення цих детекторів. У нас з'явилася ідея використовувати для майданчику використовувати дрон, знімати покази радіаційного примінення. І другий момент – це робот, який у вигляді собаки ходить, буде ходити по об'єкту укриття і в деяких приміщеннях заміряти радіаційний стан, скажімо так, буде виконувати регламентний контроль. На даний момент времени ми на самому початку пути, але вже пытаемся проводить первые эксперименты на базе тех разработок, которые мы уже ведем. Чому ж саме ЧАЕС обрана для такого проекту? По-перше, працівники станції мають величезну експертизу та напрацьовану базу у сфері радіаційного випромінювання. Це допоможе перевірити точність даних, які показують нові детектори. По-друге, станція пропонує на своїй території надзвичайно широкий спектр як радіаційного випромінювання, так і рельєфу, в якому працюватимуть роботизовані платформи. У нас майданчик для такого робота трохи складний, тому що в нас ті коридори, ті приміщення, в які можна зайти і пройти, там багато де є пролазити треба, перелазити, якісь перешкоди маються на увазі. Розрушені будівлі 4-го блоку, то, напевно, там будуть в нас проблеми. А радіація впливає на електроніку, звісно. Це буде, напевно, додаткове дослідження, яке буде проводити і ПБС, тому що вся мікросхемотехніка, вона на цих роботах, ну, звісно, що воно розроблялося не для таких полів, там, не для такого фону. Але ми зараз свою увагу зосереджуємо на тому, щоб зробити той продукт, скажімо так, який зможе нам дати не тільки уявлення про дозу, яка знаходиться в тих приміщеннях, а й уявлення про конкретно розмежувати, з якої це сторони йде, скажімо так, зробити в приміщенню радіаційну карту. І щоб це робилося автоматично, звісно, там заходить туди цей пес, ми з кожного куточка будемо бачити, яка радіація, з якого йде. І, скажімо так, на таку 3D-карту накладати ці дані. Це така ідея. Як воно буде, там буде бачити. Як зі сторони нашого інституту, інституту проблем безпеки атомних станцій, так і зі сторони наших міжнародних колег, які приїжджають вместе з нами на Чорнобильську АЕС, я хотів би виразити глибоку благодарність руководству Чорнобильської АЕС і професіоналам Чорнобильської АЕС за те, що за розуміння того, що нам необхідно розвивати науку і техніку в інтересах всього людства. І якраз от площадка Чорнобильської АЕС є, мабуть, самою такою и динамичный, и развивающийся, и отзывчивый на продвижение и на развитие такого рода научных експериментів і такої научної діяльності. Звісно ж, у ЧАЕС, як у першої і поки єдиної атомної електростанції, яка почала в Україні процес зняття з експлуатації, є і свій інтерес в результатах цих випробувань. Зокрема, у майбутньому роботи можуть дозволити зняти навантаження з персоналу станції, а разом з тим зробити його роботу більш безпечною. Ми можемо знизить нагрузку на персонал Чорнобильської АЕС, запуская по традиционным маршрутам следования персонала, роботов с целью выявления малейших изменений в радиационной обстановке. Загалом співробітництво зародилося на ідеї, щоб автоматизувати контроль на віддалених участках майданчика і в тих місцях на укритті, де людині знаходитися дуже небезпечно з точки зору радіаційного примінення. Зараз після окупації на майданчику
В зоні відчуження знаходяться дуже багато мін, там снарядів, територія замінована, трапляються випадки, коли підриваються і пожежники, і трактористи там. І якщо робити обстеження зони зараз, то це дуже небезпечно являється. І у випадку пожеж ми для того, щоб провести радіаційний допуск пожежників, треба територію обслідувати, щоб вони розуміли, куди вони йдуть. Пожежників дуже важко туди відправляти, тому що ти розумієш, що вони можуть в будь-який момент піти. Це буде остання їх пожежа. А виправляти туди дозиметриста, який просто сходить туди, поміряє той фон і може не повернутися, то це вже трохи інші ризики. Літаючий дрон зможе нам дати обстановку радіаційну далеко від майданчику і при цьому не ступаючи ногами на ту землю, яка може бути замінована. А також дані роботизовані технології можливо використовувати при навчанні персоналу, при виконанні робіт, наприклад, от в майбутньому по демонтажу нестабільних конструкцій. Таким чином роботизована платформа буде осліджувати сам шлях доступу до зони виконання робіт, а також радіаційну обстановку. І внаслідок цього, по цій інформації, персонал, який буде там працювати, буде вже ознайомлений з цією інформацією. Пофантазировать и взглянуть в будущее, я, конечно, бы видел площадку Чернобыльской АЭС, наполненную дистанционно управляемыми устройствами. Площадка Чернобыльской АЭС в ближайшие 100 лет претерпит определенные серьезные изменения. С одной стороны, мы имеем новый безопасный конфайнмент, в котором нам необходимо извлечь, с моей точки зрения, то, что находится, то внутреннее содержание, которое находится на нижних отметках, топливосодержащие массы. А для того, чтобы приоритизировать это дело и какие вещи нужно делать, все равно нужны некие исследовательские платформы, которые просто доберутся до этих топливосодержащих масс, потому что мы туда человека послать не можем. Нам нужны технологии, которые не просто разведают, но и смогут в автоматическом режиме извлечь то содержимое, те топливосодержащие массы, контейнеризировать и перевести их в контролируемое состояние. То есть эту работу необходимо будет делать. Я надеюсь, что мы сможем с помощью робототехники уйти от практики, связанной с использованием людей в особо опасных условиях. В 1986 году было много надежд, 2000 год, 21 век тоже принес много надежд, особенно с выходом новых технологий типа ChatGPT и все остальное. Современные технологии уже позволяют это дело делать. Почему? Потому что сейчас огромные усилия вкладываются в взаимодействие роботов между собой, чтобы они могли понимать, где находится, как находится и кто может вступить с ним в сотрудничество. Мы это наблюдаем как в автомобильном движении. Вы знаете, что вот автомобили сейчас у нас роботизируются, то есть у нас есть пилоты, роботы, которые вместо водителя такси управляют. Да? Вот точно такие же устройства, та же самая технология может применяться в условиях, в опасных условиях. The aim of this NATO project is not just to develop solutions for Chernobyl, but also industries around the world and sites in countries not just in Ukraine and the UK, but also Japan, the US, France, Germany, all those where nuclear decommissioning may kind of require additional help and support. Именно в условиях снятия с эксплуатации объектов как ядерного наследования, так и атомных станций у нас происходит значительный объем работ и происходит постоянная смена обстановки, которая требует, конечно, документирования, и классический подход требует значительной нагрузки персонала. Почему? Потому что любое изменение на площадке должно быть отдокументировано, должно быть внесено в записи, в базу данных. И мы надеемся, что мы сумеем научить роботов выполнять эту задачу в помощь к человеку. Интерес и понимание, что это очень важно, существует во всем мире. Есть разработки в Японии, есть разработки в Австралии, очень уникальные, очень интересные разработки в этом направлении. Весь мир разрабатывает, потому что весь мир понимает важность этой задачи и
уровень опасности, который несет с собой ядерные технологии и радиация, да, то есть уровень ответственности перед населением, перед окружающей средой за нашу человеческую деятельность. Протягом наступних 3 років, поки буде діяти спільний проект з НАТО, співробітники ІПБС та університету Бристоля сподіваються регулярно здійснювати подібні випробування нових розробок. Вчені сподіваються, що така співпраця допоможе вирішити проблеми роботизації атомної галузі як у світі, так і на майданчику ЧАЕС, зокрема.